Доброго дня, це канал Я і мої кози. І у нас стоїть ялинка. Отака ялиночка. В кутку коло комп'ютера. Така красуня. У відрі з піском вона буде стояти, щоб не в'яла хутко. Я хотіла штучну ставити, але захотіли. Живу. Ну, а це я вам покажу, які в мене ігрушки. Зараз Наталя прийде, будемо вдягати. Такі гарні ігрушечки у нас є. На ялиночку. Такі різноманітні. Гарненькі шарики взяти. Мені отакі опадають. Гарненькі. Оці маленькі гарні. Ну, оце наші. Ой! Стій! О, одна і друга верхушка. Не знаю, котру Наталя схоче. Ту візьме. Ну, така. Розмальована. Красунька. Розмальована. Такі різноманітні шарички. Нараблю чіпляти вперед гірлянди. А тоді будемо вдівати ігрушки, чіпляти. Зараз уберемо нашу красунечку і буде гарненька. Наші верхушки немає, нічого. Ігор вже поставив. Приїхав малий Ігор. І поставив нам ялиночку, красунечку. Ось так. Верніше, це не ялинка, це сосна. Ну, дуже гарна, пишна. Така красунька. Ну, ось так. У нас з гірляндами світиться. Ялиночка. То ми шуночки гірлянди вчепили. Ось так воно, дивіться. Тут і в зеркалі відбивається. Ось так. Різнокольорових. Тут два. Дві гірлянди є. Якось воно показується, що того то як мало. Бачу, тут здається пусто. Угу. А так нормально. Ось такими кольорами світяться. Різноманітними. Ще на верхушку треба натягнути. Верхушечку. Так, будемо іграшки чіпляти. Така у нас буде гарна ялинка. Ну, це вже. Трошки ми почепили ігрушок. Наталя чіпляє. Ось така буде в нас ялиночка гарненька. Зараз ще дочіпляємо остальні ігрушечки. І буде в нас красота. Так, ну вже ігрушки ми почіпляли. Ще залишилися. Гірлянди з дощику почепити. Дощик, точно. О, ось така у нас вийшла красуня. Ну, виключи світло. Подивимося, як. О, бачите, як вийде. Зі зрушка. Дуже сильно на камері. Ну, так.
Так, світ і так показує. Ж різні. Там є синіші, є ясніші. Отак. І зараз ще дощиком прикрасимо. І вже буде красота. Іграшки відсвічуються. От така-то у нас буде ялиночка. Ну, так прикрасили, багато дощику не даємо. Сніжок такий зробили. От така красота. Ну, а я вас хочу привітати ще завтрашнім святом Миколая. Хай вам Миколай принесе крепке-крепке здоров'я всім, щоб ніхто не хворів, всім щастя. І ще раз здоров'я, здоров'я і всього найлучшого, удачі у всьому. Щоб всі негаразди пішли від нас всіх, щоб всі були здорові, щоб всіх все збувалося задумане. Хто що задумав, хто що спланував. Щоб провести гарно всі свята. І всім всього найлучшого. От така. Така у нас вийшла ялиночка. От. Так що, веселих всім свят. Весело всім Миколая. Хай Бог дає. Щоб здійснилися всі мрії. Хай Миколай принесе тільки хороші подарки під подушку. А всі... Всі негаразди хай забере, віднесе десь туди, в далекий ліс, де люди не ходять. Не то люди, навіть звірі, де не ходять. Хай вони там собі всі ті негаразди і віддихають. А в нас хай буде все хорошо, прекрасно. І все як найлучше. От така у нас вийшла ялиночка всім. Всього самого найкращого, всім удачі. От. Ну і не забувайте поширювати мої відео, ставити лайки, кому не подобається, дизлайки. І всім всього самого найкращого. Не забувайте підписуватися. Всім удачі, всім всього найкращого, до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па і веселих. Веселих свят. Всього вам всім найкращого. До зустрічі в слідуючому відео.